Це моє відео є зверненням до кандидата в президенти України на сьогоднішній день, який вийшов в другий тур, до Володимира Зеленського. Шановний пан Володимир, з вашого дозволу я буду до вас на ти, бо я є американцем українського походження, народившимся в Радянському Союзі. І в Америці ми одне одного називаємо на ти. На ти я називав сенатора Маккейна при його житті. І якщо я колись зустрінусь з Трампом, я теж буду називати його на ти. Так же само, як він мене. І я не хочу продемонструвати якусь неповагу, але мені здається, що слово «ви» воно більш розділяє, ніж демонструє просто повагу. Так, є деякі люди похилого віку, які я не уявляю собі, щоб не назвати їх на ви. Но вас дозвольте називати на ти, для того, щоб не було якихось цих зайвих бар'єрів. І мені так трошки легше, і я сподіваюся, що ви мені це пробачите. Володимир, в тебе зараз дивовижний час. Трапилось те, чого ти, на що ти сподівався, але все ж таки не очікував. Багато людей не очікували теж, що таке може статися. На сьогоднішній день ти є реальним кандидатом на посаду президента України. Ти є першим, який не має ніякого відношення до партійної колишньої радянської номенклатури, який може отримати підтримку українського народу і зайняти цю позицію. І в цьому відео я, як американець українського походження, як людина, яка дуже добре розуміється і знає, я не відірваний, я не ізольований, я прекрасно знаю, як ви живете там за останні 5 років, 2 роки я там прожив, як там вирішуються питання, все знаю, як поліція їде до того, хто має якийсь вплив в суспільстві, і як вона їде до того, хто є, як вони кажуть, ніхто і ніщо, тобто пересічний громадянин, я це все прекрасно знаю. Які шляхи, як бутилки б'ються на зупинках автобусних, да? Люди пиячать, що є добре, що є погано, я все прекрасно знаю. Також я прекрасно знаю, також само, в такій самій шкалі, всі недоліки і плюси американського суспільства, суспільства розвинутої демократії. Я хочу поділитися з тобою своїми думками, я хочу тобі дати деякі поради і деякі застереження. Для початку я хочу тобі пояснити, що зараз відчувають люди. Я отримав завчора багато дзвінків від своїх знайомих з діаспори, да, які знаходяться на американському континенті. У всіх цих людей я почув, відчув єдине – надію. У всіх цих людей з'явилася надія. Вони не є твоїми палкими прихильниками. Зрозумій правильно. Вони ніколи тебе, деякі з них, ніколи серйозно навіть не розглядали як політика. Но коли вони почули, який в тебе відрив від Порошенка, Тимошенка та інших, хто претендував, як то кажуть, на престол, я почув в словах цих людей надію. Надію на зміни в Україні. Тому що це все так всіх дістало. Це так все всіх дістало, як ти це показав в епізоді свого «Слуги народу», де твій характер грає вчителя, да, і як він матюками пояснив, хто керує країною, яка в країні ситуація. Я дуже сильно сподіваюся, і всі інші дуже сильно сподіваються, що ти сценарій цього фільму не забудеш. Я думаю, що ти, як професіонал, повинен дуже добре його пам'ятати. Я прогнозував перемогу Трампа за рік до того, як він переміг. Це було набагато складніше, щоб не помилитися в своєму прогнозі, ніж те, що прогнозую зараз я. Я прогнозую, що ти переможеш. Я в цьому впевнений. У мене абсолютна впевненість. Я є представником української діаспори за кордоном. Я є лідером однієї з національно-патріотичних організацій, як за кордоном, так і в Україні. І я надаю тобі свою повну підтримку на цьому етапі перегонів, на цьому етапі змагань за президентське крісло, за президентську посаду. Я буду закликати людей
щоб вони зробили і вчинили так само. Для чого? Для того, щоб всі ці радянські номенклатурні портянки кризових радянських чобіт пішли в історичне минуле. Тому що зміни в Україні повинні бути відбутися вже давно, а вони ніяк не відбудуться, тому що ця номенклатура в своїх хижих пазурях продовжує тримати країну, а народ тримати заручником. І це не лікнеп, я тобі нічого не, нового не сказав, ти це все сам прекрасно розумієш. Я хочу пояснити, що зараз буде відбуватися з тобою. І перші моменти, на які ти обов'язково повинен звернути увагу. Навколо тебе зараз з'явиться дуже багато людей, які будуть пропонувати свої послуги. В тебе буде крутитися голова від успіху, ти не очікував, це зовсім інший масштаб. Коли ти йдеш в ці зали, коли біля тебе стоїть почесна охорона, коли тобі роблять брифінги, очільники служби державної охорони, які відповідають за твою безпеку, коли тобі показують, де буде твій літак стояти, де твій гелікоптер, що робити у випадку нападу, наприклад, чи ще чогось, це зовсім інше відчуття, і в тебе буде крутитися голова. Будь ласка, тримай себе в руках, все, що ми можемо тобі побажати, бо зрозуміло, що звичайній людині це психологічний шок в тебе буде на перший час, і ейфорія. Це нормальна реакція, абсолютно, але тримай себе в руках. Далі, зрозуміло, що в тебе недостатньо знань і навичок, тому що ти багато років займався своєю професією. Ти займався своїми прямими обов'язками, своїм обов'язком перед глядачами, перед своїм робочим колективом. Ти був генератором ідей, ти був двигуном розвитку цього проєкту. Це проєкт був успішний, ти не поїхав кудись за кордон влаштовувати своє життя. Ти залишився в досить жахливих умовах України і ти продемонстрував свої здібності. Але тепер перед тобою набагато більший проєкт. І в тебе зараз коліна повинні гнутися під тягарем надій і сподівань українського народу і української нації, глобальних українців за кордоном. Вони всі зараз, як діти малі, на тебе сподіваються. І саме головне, що ти повинен зробити – ти повинен залишитися самим собою. В тебе будуть тутори, вчителі, які прийдуть і почнуть тобі розказувати, як повинен поводити себе президент країни. Тобі будуть розказувати, що Путіну треба тиснути руку, бо такий протокол. Перед тим, як тобі таке скажуть, я тобі пропоную зателефонувати один з своїх перших дзвінків як президента України зробити президенту маленької Літви і спитати її, чи це окей не потиснути руку Путіну, тому що вона цю руку ніколи не тисла, незважаючи на те, що розказують вчителі дипломатичного протоколу в Україні. Розумієш про що? Залишайся самим собою, не бійся. Не бійся показатися якимсь не таким незвичайним, бо ти є незвичайний, ти є нестандартна людина. Я, коли критикував твою програму, на що я все одно вказав, що ти є зовсім іншим, ніж всі інші кандидати. Ти є нестандартним, ти є прикладом нестандарту. Не бійся цього, дивися на Трампа, він досить нестандартний, але американці віддали йому свої симпатії, тому що вони хотіли змін. І українці теж зараз хочуть змін. Ну це все філософія, давай поговоримо про більш серйозні питання. Могутність країни і твій престиж як державного діяча, те, про що будуть потім казати люди, після того, як ти підеш з посади, підеш з життя, хоч дай тобі Бог довгих років життя. Це все залежить від одного фактору, від економіки країни. Буде надійна, могутня, розвиваючи швидкими темпами, а в Україні все для цього є, бо вона настільки занедбана, що розвиток економіки в неї не може бути повільний. Якщо застосувати всі правильні правила, він буде неповільний, він буде бурхливий, бо застой такий, що, розумієш, як
приїжджають на болото, осушують його, розчищають і починається будівництво. От що таке Україна. І якщо ти своєю волею, своїм, якщо треба, диктатом навіть над деякими реакційними колами в Україні, це зможеш застосувати, тебе будуть пам'ятати як великого реформатора, як людину, яка прийшла з низів, тобі будуть співати славні. Це я тобі гарантую. І ніхто не буде розказувати, який ти був поганий. З цього прийде все. Ти за те, щоб вирішувати проблеми війни і миру дипломатичними насамперед засобами. Я тобі поясню, що дуже зручно і легко бути ефективним дипломатом міжнародного рівня, коли в твоєму наборі інструментів є сучасні потужні збройні сили. Сучасні потужні збройні сили будуть лише тоді, коли кожен пересічний українець буде мати гроші. Коли він буде мати гроші, тоді він може утримувати сучасні збройні сили. Високотехнологічні, звісно. Це дуже великі гроші. Коли у людей вони є, у населення, тоді вони є в бюджеті, тоді і збройні сили є. Щоб застосувати такі економічні умови, і це твоя перша задача повинна бути, треба спростити, це ти це знаєш, да? Спростити бюрократичні ці, робимо електронне, те вбираємо, ніяких довідок не треба, бо все є в державній датабазі. Правильно? Ти це все розумієш. Я почув це, коли ти зустрічався з представниками бізнесу. Спростити процедури. Друге, не бійся, що скарбничка країни збідніше, чи там грошей не вистачить, чи ще що. Тобі на допомогу обов'язково, українському народу, а тобі як вибор українського народу, обов'язково на допомогу прийде Вашингтон. Я гарантую те, що я прикладу всі сили від себе особисто. І таких, як я, тисячі є тут, в Америці, які будуть лобіювати інтереси України. І допомагати тобі і українському суспільству. Не бійся цього. І тому повністю скасуй ті податки, які існують зараз в Україні. Не бійся цього. Введи 2-3 простих, прозорих і маленьких податка. Щоб вони були зрозумілі. Разом з цим, звісно, зрозуміло, логічно, що треба ввести суворий контроль за сплаченням податків. Ці два фактори, маленькі податки і суворе покарання за несплату, зроблять так, що українці вийдуть з тіні. Зроблять так, що тіньова економіка почне зникати і досить швидко зникне. І державний бюджет, який може спочатку і прийме хід, да, дайв, пірне трошки низько, він відновиться і стане набагато більшим. І тоді будуть гроші на ці проекти, які нам потрібні. Це інфраструктура. Дороги є кровоносною системою країни. Ти хочеш, як доктор, да, поставити діагноз економіці країни, подивись на її кровоносну систему, подивись на її дороги. Да? Що робить доктор? Він міряє тиск. Перше, що робить доктор, ти приходиш в офіс, він, медсестра, бере і міряє тиск. Цим вони перевіряють твою кровоносну систему. Приїдь в країну, світу, будь-яку, подивись на шляхи, і тобі вже зрозуміло, чи це країна могутньої економіки, чи це країна прединфарктної економіки. На все це треба буде робити. Для цього нам потрібна потужна економіка. Потужна економіка встановлюється політикою. Но указа президента, який ти можеш дати, і дуже багато на що ти можеш, коли треба і натиснути, цього недостатньо. Коли ти розбираєшся, що правильно, а що неправильно, на це піде деякий час. Коли ти від себе відсунеш вчителів, які тобі не потрібні, які будуть тобі розказувати, як повинна працювати інфраструктура, які протоколи ці міжнародні, я це вже казав, як повинні бути збройні сили, як повинно то. Це все люди, повір мені, самий великий дефіцит в Україні зараз компетентність. Це дуже багато, там занадто багато абсолютно некомпетентних людей. Жени їх від себе, вони тобі не потрібні. Є українці компетентні, є українці з міжнародною освітою, є українці, які працюють і продемонстрували себе. Вибачте, є українці в Конгресі Канади, ну про що казати?
Розумієте? Все є. І я зараз забіжу наперед і скажу тобі. Єдиний показник, по котрому ти можеш судити про свою діяльність, наприклад, через 2 роки після інаугурації. Запам'ятай ці слова. Тобі будуть ходити нещисленні натовпи радників, статистів, які будуть тобі показувати ті цифри, які будуть казати тобі, ось ми відкрили там 158 заводів, чи ще щось. Те, що вони показують Порошенку сьогодні. Порошенко сьогодні, до речі, він є об'єктом величезного потоку дезінформації. Інформації, яка змушує його думати про те, який він великий, да, і як в нього все класно получається. Я тобі дороблю підказку, і я тобі поясню, що ти можеш зробити без радників, без статистів, без нікого, без будь-яких підрахуїв. Якщо через 2 роки, Володя, з 20 мільйонів емігрантів 10 прийме рішення і навіть зробить повернення в Україну назавжди, назад свою батьківщину, своїми талантами, своїми грошами, своїми статками, оце і буде показник, що ти на правильному шляху. Якщо цього не відбудеться, Володя, через 2 роки після твоєї інаугурації, це буде означати, що щось ти робиш не так. Оце єдиний показник, який одразу все тобі продемонструє. І не треба тобі всі ці, шаркуючи своїми лапами по цим паркетам, всі ці радянські радники або їх діти, яких теж виховали в тому ж самому безглуздому сенсі, перемивати з пустого в порожнє. Розумієш? А тепер сама головна частина, згідно котрої я до тебе, до речі, звертаюсь, тому що всі аспекти діяльності президента я фізично не можу це обговорити, і навіть Фейсбук, який обмежений лише до 4 годин прямого ефіру, мені зробити це не дозволить. Ну, я тобі вкажу зараз на саме важливий фактор, на який ти повинен звернути увагу, на який ти за моїми якби спостереженнями про поки що увагу не звертаєш. Економіка, виплачення податків, бурхливий розвиток малого, середнього, будь-якого бізнесу неможливий, якщо не існує чіткого правового поля. Вчора я розмовляв зі своїм товаришем, котрому я колись виграв грін-карту, заповнений на нього. Він американський громадянин, він мешкає то в Америці, то в Україні. Він може 5 років в одній країні жити, потім поїде на 7 років в Україні живе. Він дуже добре теж такий, дуже добре все знає. В нього просто трошки менше словниковий запас, ніж в мене. Ми з ним спілкуємося, він мені дуже багато консультує, допомагає по місцевим навіть якимсь українським питанням. І ми з ним спілкувалися, і він сказав мені, Рустам, ну от подивись, як в Америці. Якщо ти перевищив швидкість, тебе покарають. Крапка. Якщо ти не заплатив податки, тебе покарають. Крапка. Якщо ти пішов чийсь бізнес і щось там намагаєшся там конфетну машину цю вирвати з полу і собою забрати, тебе покарають. Крапка. А якщо, не дай Боже, ти спробуєш щось вкрасти у держави, да, від літака військового відкрутити гвинтик якийсь в кишеню і додому принести, тебе взагалі вже більш ніхто ніколи не побачить, бо ти з в'язниці не вилізеш до кінця свого життя. Володя, всі твої благі наміри, покращення інвестиційного клімату, розвитку економіки, розвитку громадських свобод громадян, все інше неможливо, якщо не буде створено правової, справжньої правової площини в Україні. Для цього потрібна повна реформація силових органів України. Я тобі пояснюю, як людина, яка трошки в цьому розуміється. В Україні немає нікого, хто здатний їх реформувати. Тому що в Україні люди навіть не знають, як повинні діяти, функціонувати і виглядати структурно справжні підрозділи вільної країни. Тому що тут парадокс.
коли справа стосується силових органів, тут парадокс. Ми кажемо, що ми хочемо жити в вільній країні, і разом з тим ми хочемо, щоб правоохоронні органи були ефективні. А тиск, якісь обмеження громадських свобод, це є чинниками правоохоронних органів. І де знайти цей баланс, ніхто не знає. І тому цей баланс постійно дисбалансний. Проти звичайних людей іде справжній терор. Проти звичайного пересічного українця, пояснюю, в Україні у правоохоронних органів занадто багато повноважень і прав. Занадто багато. А коли стосується злочинів і ефективного їхнього запобігання, розслідування, там або прав не вистачає, або люди просто є частиною цих злочинів, або вони чекають пропозиції, коли їм щось запропонують за те, щоб вони на ці злочини закрили очі. Це потрібно реформувати. Це потрібно знищити і побудувати щось нове. Тобі потрібні будуть люди, які здатні це зробити. Я не хочу зараз себе рекламувати. Ну я поясню, я знаю, як це зробити. У мене є багато колег, знайомих. Я мешкаю в місті Фініксі, штат Аризона, який є сьоме місто в Сполучених Штатах Америки, в якому мешкає на 1 мільйон більше людей, ніж в Берліні, щоб ти розумів. І яке по розмірам населення та території є як 3 Києва зібрати разом, поставити, оце буде Фінікс. Фінікс складається з більш ніж десятка незалежних міст. Я, наприклад, зараз живу в Гуд'єр, а до цього я жив в Піорі, а до цього я жив в Ленделі, а є Месе, а є Гілберт, а Ватуті. Багато-багато так званих, те, що ми б назвали в Україні районами міста. Тому що ти переїжджаєш просто перехрестя, світлофори, це вже інше місце. Ти єдине, що бачиш, ти бачиш, що помінялася фарбувальна схема поліцейської машини. Там були чорно-білі, а тут же якісь блакитно-білі їздять, а там срібні. От і все. В цих всіх містах є свої власні уряди. Досить ефективні, досить, ну, одні з найкращих в США. Пояснюю, США велика країна, і там теж є що слабенькі свої міста і місця, є сильні. Аризона є одним сильнішим. Аризона є прикладом для багатьох, як треба робити державний менеджмент. Керівники та співпрацівники багатьох цих поліцейських відділень, це не відділення, це окремі муніципалії, поліції, да? І також шерифського департаменту каунті, в якому я грав, в якому я мешкаю, в мене є контакти з усіма цими людьми. З багатьма з цих поліцейських я розмовляв. Маю стосунки. Це люди з відділів по боротьбі з наркотиками. Це навіть колишні співпрацівники Федеральної служби, Федерального бюро розслідувань, ФБР. Деякі з них навіть їздили в Україну в рамках тієї програми реформації міліції України, в поліції України і навчали курсантів. Ну, наша розмова про це зводилась до того, що вони мені бідкалися, що ну чому ми можемо навчити людей за 30 днів, людей іншої культури, іншої ментальності та ще й іншої мови, коли треба ще чекати 5 секунд, коли твою сентенцію перекладач якось їм перекладе і доведе. Розумієш? Саме тому реформа української поліції, вона не відбулася. Я витратив дуже багато часу на те, щоб спілкуватися в Україні. Один раз в мене був випадок такий, що я просто їхав в метро. І стояв хлопець, молодий, років 28. Він був трошки підвипивший. І він з друзями щось обговорював. І він там трошки, якби, ну, був чимось незадоволеним, і я зрозумів, що він був в поліції. Я почав з ним прямо в метро розмовляти, і він мені розказав, чому він пішов з поліції. Я вивчив дуже-дуже багато матеріалів в соціальних мережах поліцейських, які або пішли з поліції, або залишилися в поліції, але намагаються боротися. І вони всі кажуть про одне. Ми мріяли про одне. Ми прийшли туди з чистими намірами. Ми повірили в справжню реформу. І ми потрапили в залізні рамки системи поліцейської.
Залізні рамки. Коли керівники, насамперед керівники і командири несуть за це відповідальність, які 80% з котрих залишили старих гаїшників, старих якихось ментів. Казали одне, зробили зовсім друге. Аваков сказав, жодного немає Беркута. Весь Беркут, будь ласка, перший полк особливого призначення Києва. І ці молоді люди, які прийшли служити і захищати, їх зламали, обламали, змусили. І частина з них є більш слабкими, і вони піддалися. І дуже маленька частина не піддалася. Хтось пішов, а хтось оце в поліції живе, служить в умовах постійного конфлікту своїм начальством, своїми співробітниками. Тому що вони намагаються виконати свій обов'язок. Я і мої американські колеги, ми знаємо, як це знищити. Ми знаємо, як зробити правоохоронні органи гордістю своєї країни. Повністю міняються дуже багато принципових речей, і немає ніякого центрального командування, про що ніхто навіть не може. Як це так, що немає головного командира всієї поліції Сполучених Штатів Америки? А його немає. І все у них нормально. І це країна, повторюю, яка знайшла ідеальний баланс між безмежними, фактично, порівняння особливо з Україною, безмежними свободами пересічного громадянина і верховенством закону та права. Тобі і твоїй команді, українському суспільству, я пропоную ці знання, ці навички, цю можливість. Я не напрашуюсь там, що, слухай, візьми мене там міністр якийсь, ще щось. Я тобі просто пояснюю, що коли ти побачиш, що всі твої ініціативи зупиняються і не виконуються, вони будуть зупинятися і не виконуватися двома, насамперед, скоріше за все, трьома частинами влади в Україні. Перше, самореакційно, це буде парламент України. І ти повинен попрацювати в цьому напрямку і десь може щось зробити навіть своїми указами, своїм тою владою, яка в тебе є. Законодавство, яке ти сам змінити не можеш, але ти можеш вплинути, щоб парламент його змінив, і під тиском твоїм та народу України це можна зробити. Виборче законодавство в Україні треба змінити. Чому? Тому що Верховна Рада – це і є бастіон олігархів. Це є той плацдарм, який перекриває нам всі шляхи, який унеможливлює логістику наших, скажімо так, да, військових підрозділів, і тому супротивник перемагає. Верховна Рада, пояснюю, буде тормозити всі твої здорові ініціативи. Це буде саботажник номер один. Саботажник номер два – не менш ефективний, це будуть правоохоронні органи України. Це поліція, це СБУ, в першу чергу, МВС. Вони будуть саботувати всі ті ініціативи, які будуть чіпати приватний інтерес кожного корумпованого держслужбовця. Тому я тобі вже запропонував і пропоную, ми можемо взятися за правоохоронні органи і досить швидко, на протязі року, конкретний термін тобі кажу, навести там такий порядок, що такого порядку ніхто ще ніколи не бачив. Не самі, за допомогою американських колег. Обов'язково. З довгостроковим їх присутністю. А не просто на 30 днів приїхали, да, а ті галочку поставили, гранти, надані американським урядом, списали, і далі все пішло по-старому. Ми повинні створити зелене світло для чесних людей в правоохоронних органах. І ми це здатні зробити. Американські правоохоронні органи проходили, до речі, таку ж саму процедуру. В них були такі ж самі проблеми, і вони успішно з цим поралися, і цей досвід ми можемо використовувати. І я тобі пропоную цей досвід. Повір мені, це буде саботажник номер два, але не менш ефективний. Бо коли ти запровадив нові економічні відносини і прийшли рейдери, а правоохоронні органи відвертаються, тому що в них є якісь таємні узгодження з цими рейдерами, то тоді ти як президент і всі твої закони, і всі твої наміри, вони просто
діти не будуть, а люди будуть судити по результатам. Люди будуть казати, який Зеленський поганий президент, бо воно прийшли у Грицька та віджали бізнес. І всі ці обіцянки, всі ці красиві гасла довели. Ось, ось результат. Люди будуть судити по результату на локальному рівні. На результат на локальному рівні більш за всіх, і це вже виходить на номер один, впливає не місцева влада так звана, і не Верховна Рада України, а правоохоронні органи України. Тому я тобі втретє ще раз пояснюю важливість змін в цих саме органах. Саме вони будуть впливати на конкретний результат. Саме вони будуть твоєю рекламою як президента або антирекламою. Тому я тобі пропоную на це звернути саму першу увагу. Я знаю, що це не було, може, пріоритетом твоїх поглядів, і, можливо, ти просто не стикався з багатьма аспектами життя пересічного українця. Ти все ж таки вже людина трошки знаменита, трошки при грошах, ти розумієш. У тебе трошки вже інше життя, в іншому бракеті, в іншому секторі. Зрозумій мої слова, зверни на це увагу, це повинен бути перший пріоритет. Без твердої сцени виступу 95-го кварталу просто не відбудеться. Ви можете написати красивий сценарій, дуже влучний. Жарти будуть дуже влучними. Ну уяви, якщо ця сцена з гнилих дошок і виходить Женя Кошевий в його момент, да, і провалюється через цю підлогу. Ну, звісно, що подумають всі, що так і треба, і посміються спочатку. Но спектакль може бути сорвано. Зрозумій, правоохоронні органи – це тверда, з дубових дошок, надійна сцена, про яку ти, до речі, навіть не задумуєшся. Коли правоохоронні органи функційні, про них навіть не згадують. Згадай, коли останній раз під час вашого шоу ти думав про те, чи міцна під тобою підлога. Ти про це не думав. Ти впевнений в тому, що вона міцна. Ти знаєш, що вона міцна. Це десь там позаду твоєї свідомості. Отакими повинні бути правоохоронні органи. Тоді будуть зміни. Тоді буде економіка. Бо віджати нічого не можна. А громадяни мають право захистити своє життя і свою власність ще до того, як прибуде поліція. І не боятися, що йому за це дадуть 15 років. Розумієш? Якщо ми не розбудуємо міцну сцену, show won't go on. Розумієш? А все інше прикладеться. Третім саботажником буде частина державної влади, яка, до речі, ніколи не розумів і не підозрював, як вона працює, поки курси Гарвардського університету мене навчили цьому, до речі, відносно нещодавно, це державна бюрократія. Державна бюрократія є обов'язковою частиною існування і функціонування будь-якої системи державного менеджменту. Без цього не обійтися. Державною бюрократією є військові, до речі, поліцейські органи, Міністерство оборони, якісь паспортні столи. Це все є державною бюрократією. І співпрацівникам органів державної бюрократії притаманна, до речі, якась гордість за свою роботу. Вони дуже вважають свою роботу необхідною, важливою. І тому, да, вони лобіюють інтереси свого департаменту, захищають по-своєму. На жаль, в Україні дуже спотворено інтереси свого департаменту. Це є абсолютно нормальним явищем. Вони сподіваються, що з держбюджету їх роботу буде оплачуватися, не будуть вони скорочуватися, закриватися. Розумієш, про що я кажу? Це дуже великі процеси, які треба вивчати, які я, чесно кажучи, ну, скажімо так, 5 років назад навіть клепки в голові не мав, що це так важливо. Ну, слава Богу, Гарвард мене цьому навчив трошки. Цю природу людей, державних службовців, треба розуміти, і її треба використовувати, поставити в такі рамки, коли це, те, що я зараз сказав, да, їхня цехова солідарність, так звана, буде служити на користь державі, а не на шкоду державі, да, не на розростання просто бюрократії, да, і податкового ярма на шиях українців.
це дуже важливо, для цього теж є всі засоби. Цим треба буде займатися. Володимир, буде багато до тебе прийде спеціалістів. Користуйся тими, хто і справді щось знає і вміє. Проводь, знаходь час. Я знаю, час президента дуже обмежений, дуже багато. Чого ти зобов'язаний, тобі скажуть, ти повинен той зробити, ти повинен там виступ зробити, зараз обов'язково треба зробити таку піар-акцію, а там тебе треба ось поїхати з тим зустрітися, а це прибуває така делегація, треба щось робити. Я розумію, ти будеш дуже зайнятий. Но сподівайся, як людина розумна, самостійно ключові позиції людей, самостійно з ними розмовляти, задаваємо абсолютно несподівані, незручні запитання і дивись, як вони на них відповідають. Спробуй зрозуміти їх професійний рівень. Згадай, як ти знімав фільми. Професійна якість була забезпечена професіоналами-освітлювачами, професіоналами-звукоінженерами, професіоналами-операторами. Гарний сценарій, написаний професіоналом, да, або талановитою людиною, розбитий на сцени професіоналами своєї справи. Правильно? Обери команду професіоналів. Обери людей, які продемонстрували, що вони не продаються, продемонстрували, що в них присутня елементарна логіка, продемонстрували, що в них є якісь знання. І тоді в тебе буде, як у Квентіна Тарантіно. Ти будеш зіркою. Зіркою, дай Бог, політичного цього політичної сцени України. На цьому в мене все. Єдине, що хочу сказати, що коли я розумію, в тебе команда, ти там вже якісь людей собі там придумав, хто на чому, на якій посаді буде. Коли ти, дай Бог, подивишся це відео, ну, незабаром, і коли ти побачиш, що щось не працює, згадай мої поради про трьох саботажників. В тебе буде три саботажники. Верховна Рада, правоохоронні органи України та Корпус Державної бюрократії України. З другим саботажником можна впоратися. І якщо ти не будеш здатний з ним впоратися, з цими людьми, які тобі скажуть, які вони там професіонали, генерали, тоді згадай про тих, хто тобі запропонував свою допомогу. Дякую за увагу. І моє наступне відео буде звернення тепер вже просто до людей.